За минувшие сутки незаконные вооруженные формирования 22 раза открывали огонь по позициям украинских военнослужащих. Как сообщает пресс-центр штаба АТО, на Донецком направлении зафиксировано 10 обстрелов, 8 на Мариупольском и 4 на Луганском. Использовались гранатометы, пулеметы и стрелковое оружие. Сегодня, 20 сентября, во время своего визита в Мариуполь, глава Донецкой областной военно-гражданской администрации Павел Жебривский сообщил, сколько примерно будет стоить восстановление разрушенных домов на линии разграничения. Ви бачили, що робиться в Широкому. Я не знаю, чи бачили, але насправді хочу сказати, що потрібно заново відбудовувати, не ремонтувати, не там щось підмастити. А фактично потрібно з нуля відбудовувати Широкино, майже з нуля Піски, Водяне, Опитне. На сьогоднішній день дуже багато питань в Жованці і в інших населених пунктах. Ми, правда, в цьому році плануємо в Мар'їнці 20 будинків відновити, тобто зараз виставляємо систему ProZorro, незважаючи навіть на ці всі речі. Але це достатньо великий фінансовий ресурс. По моїм підрахункам, це десь буде від 3 до 5 мільярдів гривень для того, щоб передову лінію розмежувань фактично відбудувати по-новому. Таких фінансових ресурсів в області немає. Згідно з закону про АТО, передбачено, що відновлення житла має відбутися за рахунок коштів державного бюджету і потім із компенсацією країною-агресором. Тобто ми будемо вимагати потім від Росії компенсувати те, що вони, вибачте, накоїли тут у нас в Україні. І через це над цим працюємо. Зараз говорити про якийсь проект по відновленню отих населених пунктів, які на лінії розмежування, не доводиться, і таких проектів поки що немає. Також він розказав, що думає про праймеріз ДНР. Ну, який бісопраймеріз? Ну, на сьогоднішній день, тобто, якщо ходять п'яндиги із автоматами, із гранатами, якщо на сьогоднішній день, в принципі, безпеки ніякої, про який праймеріз можна говорити? Вибори і праймеріз – це не просто голосування, це усвідомлений вибір людей. Якщо на сьогоднішній день люди бояться попасти на підвал, люди бояться, що їх, вибачте мене, будуть катувати або затримувати. Попробуй там з українською символікою вийти, да, або порозмовляти українською мовою, то відразу терорист, відразу диверсант і відразу на підвал. Про який праймеріз говорити можна? Вибачте, це фейкові вибори, фейковий праймеріз, і це сьогодні шантаж України із сторони Кремля. Заместитель главы специальной мониторинговой миссии ОБСЕ в Украине Александр Хук во время брифинга в Мариуполе отказался комментировать слова главы незаконной организации ДНР Александра Захарченко после вчерашней встречи в Донецке. Да, действительно, вчера мы встретились с мистером Захарченко. Я напомнил ему об обязательствах Минского меморандума и о том, что большинство ограничений происходит на территориях, которые он контролирует. Мы не комментируем то, что он говорит после наших встреч, но, как обычно, мы никогда не спекулируем. И любые спекулятивные комментарии, которые может давать он или его окружение, не предмет для наших комментариев. Его обязательства известны, как и обязательства всех, кто подписал Минские соглашения, и наш мандат также понятен. Но для выполнения нашего мандата есть препятствия со стороны тех, кто фактически контролирует Донецк. Таким образом нарушаются Минские соглашения и наши полномочия. Специальная мониторинговая миссия не проводит наблюдения за выборами. В наш мандат входит наблюдение за окружающей обстановкой в сфере безопасности. И результаты наших наблюдений доступны на нашем сайте. Депутат Европарламента Ребекка Хармс прокомментировала ситуацию на контрольно-пропускных пунктах въезда-выезда на Донбассе. Посетив КПВВ Мар'їнка, ми, безусловно, підтверджуємо, що люди, які повинні проходити через цей пункт пропуска, знаходяться в трудних умовах. Ми все це побачили. І ті люди, з якими ми говорили, які пересікали лінію з окупованої частини України, вони іскренні просили нас, щоб ми повлияли на улучшення ситуації. Нам удалось поговорити з небольшим кількістю людей, але і вони нам розказали, що хочуть скорішого розрішення цієї ситуації, которая началась с тех пор, как Россия дестабилизировала этот регион. Разрешение этой ситуации было бы лучше для обоих сторон. Сегодня, 20 сентября, руководитель незаконной организации ЛНР Игорь Плотницкий заявил о раскрытии заговора против так называемой республики. Якобы возмущение украинского народа, и под это все должны были зайти украинская армия. Поэтому мы работали на опережении, мы все прекрасно знаем и тех внутренних врагов.